Я Блиск. А я його водій Ейджей. Ми граємося з одним з наших найкращих друзів. Зек! Супер! Класний удар, Зек! Ми граємо в улюблену гру Зега, яка називається Вщент. Гра полягає у тому, що ми ганяємо по треку та розбиваємо купи різнокольорового каміння. Вщент! І вщент! І вщент! Друже, грай разом з нами! Коли ми таранимо купу каміння, кричимо «Вщент!» Он каміння! Кричи «Вщент!» «Вщент!» Клас! А тепер ще раз! Кричи «Вщент!» «Вщент!» І ще раз! Кричи «Вщент!» «Вщент!» Зек любить гратись! Ой, гляньте! Тут жовтий камінь з фіолетовими плямами! Зек ще ніколи такого не бачив! Зек дещо придумав! Зек розіб'є вщент! Зек, ні! Стій! Це зовсім невеликий камінь! Не камінь? Ні, глянь! Це ж яйце! Дуже велике яйце! Напевне, динозавряче! О, Зек не буде трощити! У яйці маленький динозаврик! Але яйце має бути в гнізді! Певно, воно випало! Пошукаємо гніздо за допомогою мого автовізора. Вмикаю автовізор. Автовізор показує, що гніздо дуже далеко. Ти бачиш гніздо? Отам, на дереві. Друзі, над гніздом літає динозавр. Це автодактиль. Певно, це його матуся. І вона дуже хвилюється, бо не знає, де її яйце. О, бідне яйце, загубилось. Зеку, тебе дуже шкода. Не хвилюйся, повернімо яйце в гніздо. Так, відвезімо його разом. Чуєш, яйце? Зек із друзями відвезуть тебе додому. Уперед, друзі! Швидше повернімо яйце у гніздо. Ану, рушай, вперед поспішай. На старт давай, на газ натискай. Да! Пригоди чекаю, рушай, швидше і швидше. Рушай, газ витискай. Рушай, героєм ставай. Ой-ой, дивіться, щось перекриває шлях. Це величезний кокос? Гайки! Такий великий, що його не об'їдеш. Зек знає, що робити. Раз і все. Чекай тут, яєчко. Дивись на Зека. Все. Кокос не б'ється? Ох. Кокос міцний! Ой-ой, Зегу забракло сили, щоб розбити кокос. Ну, не здавайся, друже. Я знаю, що тобі потрібно. Це клин. О, а що це? Це інструмент, який допоможе розколоти будь-що. Чекай, зараз побачиш. Треба притиснути загострений край клина до кокоса, а потім вдарити по плаский стороні і... Глянь, загострений край пробив кокос і утворив тріщину. Ого! У тебе вийшло! Тепер спробуй ти, Зек. Добренько. У Зека є клин. Молодець, Зек! Супер! Зек любить клин. Клином можна розколоти майже будь-що. О, чуєш, яєчко? Це клин. Тепер у Зека є клин. І ніщо не завадить Зеку відвести тебе додому.
Уперед, друзі! За мною! Час рушати! Я скажу вам, це класнюча річ. І потрібна всім. Тріць, бац, тріць, клин. Нудний він. І розколи будь-що. Простий інструмент. Зек не знає, що воно. Клин, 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 клин. Потрібен усім, всім, всім, всім. Притисни так і крісне враз. Навпіл розколиться. Бац, тріць, клин. Клин, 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 клин. Завознений клин, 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 клин. Тріщину хлоп'є, розколи умить. Бас і тріс. Тріс, бас, тріс, клин! Ого! Ми високо заїхали! Ого! Зек має повернути яйце в гніздо, але спускатися так далеко! Нічого, Зек, я знаю, як нам спуститися. Можна з'їхати на цій дошці. Так! Як на санчатах. Зек згоден. На борт! Не бійся, яєчко. Зек тебе тримає. Так! Близько, глянь! Там тунель! Нам його не минути. Тунель завузький. Перевіримо, чи пройдуть санчата. Вмикаю автовізор. Автовізор показує, що ширина тунелю 8 метрів. Щоб пройти крізь нього, дошка має бути вужчою за 8 метрів. Мерщій, вимірюємо ширину нашої дошки. Рахуй зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 10 метрів, а ширина тунелю лише 8. О, ні! Дошка надто широка. Не бійтеся, зменшимо дошку за допомогою клина. Тепер дошка 7 метрів завширшки, а тунель 8. Дошка пройде. Так, тепер дошка вужча за тунель. Тримайся, малий. Вдалося. Ура, малий, ми майже внизу. Але нам доведеться проїхати поле хижих квітів. Хижі квіти? Ой-ой. Автовізор показує, що між квітами лише 4 метри. Наша дошка 7 метрів завширшки, а доріжка 4. Дошка проскочить? Ні, вона надто широка. Народ, тримайтеся. Час дістати клин. Тепер ширина дошки 3 метри. Вона пройде між квітами. Так! Друзі, тримайтеся! Супер! От ми й унизу. О, ти в безпеці, малий. Нічого не бійся, поки Зек поруч. Зек, їдьмо. Треба поспішити, щоб повернути яйце в гніздо. Добренько. Спи, засни, моє маля. Зек поцілує янголя. О, ти так ніжно дбаєш про яйце. Зек дбатиме про яйце та поверне його в гніздо. Блиск, глянь. Там стадо мамонтівок. От сальник. Вони налякані. По-моєму, вони від чогось тікають. О-о, мамонтівка каже, біда з вулканом. Біда з вулканом? Кепські справи. Блиск, виверження. Вулкан! Їдьмо звідси. Вулкани такі гарячі, що каміння всередині них плавиться і перетворюється на гарячу лаву. Під час виверження лава виливається назовні та стікає зі схилів. Зек має захистити яйце. Що робити? Треба знайти вихід. Має бути спосіб зупинити лаву. Гей,
можно взяти ті колоди. Гей, мамонтівки, допоможіть! Думаєш, колоди зупинять потік лави? Зараз побачимо! Сюди тече лава! Ох, колоди дуже нагрілися від лави! Гайки! Вони так нагрілися, що згоріли і перетворилися на попіл! Ну, колоди не зупинили лави. Їдьмо звідси! Треба знайти інший спосіб зупинити лаву. Гей, а металові балки підійдуть? Метал не згорить, як колоди. О, Зек теж так думає. Швидше, друзі, перекриємо лаві шлях балками. По-твоєму, металеві балки зупинять потік лави? Добре, зараз побачимо. Ого! Лава така гаряча, що металеві балки розплавилися. Ой-ой, метал теж не зупинив лави. Їдьмо! Ей, погляньте! Блиск, що це? Це діжка з холодною водою. Холодна вода охолоджує все гаряче, а лава гаряча. Гадаєш, холодна вода зупинить лаву? Зараз побачимо! У, вода охолоджує лаву! І вона знову перетворюється на камінь. Тепер ми знаємо, що лаву можна остудити водою. Потрібно багато води, щоб остудити усю лаву. Мамонтівки, допоможіть! Потрібна вода! Ура! Молодчини, мамонтівки! Супер! Гарячої лави не лишилось! Мало не влипли, маля, але минулося. Їдьмо, Зек, ще зовсім трохи і будемо коло гнізда. Бувайте, мамонтівки! Горко, Горко, кидай м'яч мені! Лови, друзяко! Не гляньте всі, я найкраще граю м'яч. Так, я найкраще граю м'яч. Бабах. Мій м'яч, його немає. Ну ні, загубив. Певно, його хтось забрав. О, руйначо, не кажи так, напевно, твій м'яч кудись закотився. Гей, хвилинку, це Блиск із Зеком узяли мій м'яч. Блиск і Зек? Ні, такого не може бути. Лягай, малий, Зек тебе вкриє. Тепло і затишно. Ку-ку, знайшовся. Ку-ку. Знайшовся. Ні, навряд чи це твій м'яч, руйначо. Він надто знайшовся. Овальний. Знайшовся. О, я впевнений, що це мій м'яч. Це все Блиск і Зек. Вони вкрили його ковдрою і чомусь граються з ним в хованки. А я заберу його. Ку-ку, знайшовся. Ку-ку. Вітай мій м'яч.
Яєчко! О, ні! Ковпаки! Гей, руйначу! Глянь, що я знайшов. Мій м'яч знайшовся! Чекай! Якщо мій м'яч у тебе, то це було... Там на горі справжнє яйце! Я скоїв жахливу помилку! Треба врятувати яйце! Малий, зек тебе врятує! Ой-ой, з вершини падає каміння! Зек, стережись! Ой! Ледве встиг! Зек має дістати яйце, але камені надто великі. Не хвилюйся, Зек. Ми їх позбудемося. Ми винайдемо рішення. Знадобиться великий клин, щоб розколоти брили. Так. Екскаватор з відбійним молотком. Потужна машина, яка клином розбиває великі речі. Бах! Класна ідея! Друже, перетвори мене на екскаватор з відбійним молотком! По-перше, потрібен клин. Деталі з загостреним краєм, яка розколює камені. Щоб зробити клин, скажи «клин». Клин! Супер! І ще потрібен поршень, який піднімається і опускається, вдаряючи по клину. Щоб з'явився поршень, скажи «поршень! Поршень!» Клас! Лишилась екскаваторна стріла, до якої прикріплений відбійний молоток. Щоб зробити стрілу, скажи «Стріла! Стріла!» Ура! Я відбійна монстромашина! Вперед, друзі! Потрощимо валуни! Я скоро, малий! Зеки з друзями вже їдуть! Щоб доїхати до яйця, треба розбивати камені на нашому шляху. Як побачиш камінь, кажи «камінь». Камінь! Клас! Вийшло! Зек бачить ще камені! Трощи їх блиск! Уперед! Як побачиш камінь, кричи «камінь». Камінь! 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 Друзі, ось яйце! Доїхали! Ох, яєчко! Зек не допустить, щоб з тобою щось сталося! Хлопці, їдьмо! Повернімо яйце в безпечне місце! Ого! Ви врятували яйце! Просто неймовірно! Руйначо, правда, неймовірно? Ага! Це ж я сказав, що його треба врятувати! Тому я теж герой, правда ж? Ні. Гей, хлопці! Подивіться туди! О, гніздечко! Гніздечко! Бачиш, малий, ти вдома, як зек обіцяв. Тепер зек мусить їхати. Будь чемним, зек сумуватиме. Папа, малий. Чекай, зек, глянь! Вилуплюється! Клас! Покажіть! Малий, ти вже не яйце! Ти малий автодактиль! Такий гарнюній! Малий автодактилю, глянь! Матуся прилетіла! Вона дуже рада тебе бачити! Зек, ти молодець, що повернув маля автодактиля додому! О,
Без друзів у зега нічого не вийшло. Дай диск, друже! О, зег! Маля автодактиля, хочу тобі подякувати. Нема за що. Ой, маля автодактиля дякує всім і розціловує. Правда ж зворушливо. Фе, а чого я не люблю, так це слинявих цілунків. Ні, дякую. Цілунки, фе.